Внимательно читал его стихи. Вот. И все, что связано сегодня и со свободой, с независимостью Украины, все, что связано сегодня с украинским языком, это все нашло отражение в его стихах. И все, что стало сегодня, будем говорить, как «Отче наш», да, если так говорить уже, то сегодня это, конечно же, все Шевченко. Поэтому это очень приятно. И даже сегодня я, говоря русским языком, понимаюсь, живя в Украине, что настойчиво продолжаю учить украинский язык. И вы знаете, все государственные мероприятия провожу только на украинском языке. И вот именно любовь к украинскому языку, любовь к Украине, объединение Украины, независимость Украины – это все Шевченко. Скажіть, будь ласка, а яка поезія Шевченка особисто вам пасує? І чи можете ви експромтом прочитати кілька рядків? Ні, не прочитаю, тому що я ще не так добре володію українським язиком. А яка поезія вам подобається? Ну, «Реве до стогни Дніпра широкі» ми всі знаємо. Та неоднаково мені, як Україну злі люди, присплять лукаві і вогні, її окрадені розбудять. Ох, неоднаково мені. Я не готовий. Я багато. Мені 13-й гонало, що не пам'ятаєш. Я пас ягнята за селом. Да. Чи то так сонечко сіяло, чи то не, мені не готовий. Було. Мені так любо стало. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, бугатарі з бугами йдуть. А далі, мабуть, так швидко не скажу. Летим. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темні мгаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, богатирі з плугами йдуть. Ідуть співаючи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечері коло хати, вечірня зіронька встає. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуття хвилелюбне, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають у тяжкі ярма, орють лихом. Лихом засівають. А що будуть? Побачите, які будуть жнива. Схаменітесь, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте усім серцем велику руїну.